В Ужгороді відбулася робоча зустріч Віктора Микети із генеральним консулом Угорщини в Ужгороді Йожефом Бочкаєм. Уряд сусідньої країни передасть 5 вантажівок гуманітарної допомоги через угорську економічну службу. Серед речей першої необхідності будуть також ліки та спеціалізоване обладнання для надання невідкладної медичної допомоги. Дякуємо нашим партнерам за всебічну підтримку, написав в своєму телеграм-каналі голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микета.